Нещодавно світова спільнота відзначала Міжнародний день шахів. Смілянські юні любителі цієї інтелектуальної гри приурочили до цього свята і свої змагання. 22 липня керівник шахово-шашкового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський разом із управлінням освіти, молоді та спорту організували відкритий міський турнір з шахів серед юнаків та дівчат. У ньому взяли участь шахісти зі Сміли, Черкас, Києва. Призерами змагань стали: в першій групі першим став Антон Попов зі школи номер 3 «Колегіум», на другій сходинці Андрій Ткаченко зі школи номер 225 місто Київ. Третім став Іван Шамота із школи номер 7. В другій групі найкращим став Михайло Передерій із дитячого садочку номер 18. Другим Нікіта Бондаренко із НВК «Лідер». На третій сходинці Давид Тіченко із школи номер 3 «Колегіум». В третій групі перше місце виборола Катя Шуть зі школи номер 11. Другою стала Софія Клименко із того ж навчального закладу. Третім Демид Тіченко зі школи номер 3 «Колегіум». Переможці отримали нагороди. Всі учасники – грамоти управління освіти, молоді та спорту. Але найголовніше – не перемоги, а те, що хлопці, дівчата, граючи в шахи, вчаться думати і аналізувати, прораховують наступні кроки. Шахи розвивають логічне мислення та об'єднують людей.